Доброго дня, шановні глядачі! Я рада вітати вас на телеканалі Миколаїв. Це програма «Розмова на тему». Сьогодні у студії ми поспілкуємося із чарівною гостею, дуже позитивною людиною. Прошу вас знайомитись, Жанна Величко, художник, автор листівок та акварельних картин, дуже таких світлих робіт, про які ми сьогодні і поговоримо в ефірі, та трохи анонсуємо ті заходи за участі Жанни, які незабаром відбудуться у Миколаєві. Тож, стежте за ефіром, якщо хочете знати, де можна буде помилуватися роботами Жанни. Доброго дня, Жанна! Доброго дня всім! Рада вітати вас в нашому ефірі, дуже приємно бачити ваші роботи. Хочу одразу ж спитати вас, як давно виникла у вас ідея, і ви почали її втілювати, робити саме акварельні листівки? Тому що це трохи незвичний напрямок роботи для художника. Ну, взагалі, я малюю з дитинства, але коли пішла навчатися, трохи змінилися пріоритети, тобто навчання, потім уже малювання. Але малювання ніколи як так геть не покидала. Тому акварелью малюю постійно, коли є час, коли є натхнення. І мені взагалі подобається ця техніка малювання тим, що вона така легка, прозора, і кольори яскраві такі. Тобто можна передати лише щось хороше, світле і таке, щоб піднімало настрій іншим людям. Дякую. Ми за кілька секунд покажемо деякі роботи Жанни, а я поки попрошу вас розповісти про виставку ваших робіт, яка незабаром відбудеться. Це незвичайна виставка в тому форматі, до якої ми звикли, десь у виставковій залі. Це виставка в ресторані, але це буде можливість для людей побачити ваші роботи поближче, а я поки покажу їх глядачам. Добре. Ну, взагалі пройде така, ми більше називаємо її ярмарка акварельних листівок в ресторації «Львівський шпацер». Відбуватиметься вона, розпочинатиметься 6 лютого. Саме там ми розпочнемо, скажімо так, акварельну тематику, тим, що на стенді будуть розміщені акварельні листівки різної, більшість це, звичайно, дитяча тематика, але такі святкові, зимові, для настрою на різні випадки життя, щоб листівки купували не лише для якогось приводу, а просто щоб порадувати себе та інших. Подарувати її, чи залишити на згадку те, що ти купив листівку і зробив частинку доброї справи. Кошти, які ми зберемо у шпацері за ці листівки, будуть використані лише на потреби малозабезпеченої родини з трьома дітками, дівчатками 7, 6 і 4 рочків. Але найголовніше те, що 6-річна дівчинка, вона хвора на астму, і вона просто потребує у лікуванні, а саме в такій першій допомозі це інгалятор, апарат. Тобто у вас є така благочинна мета, тобто збір коштів для конкретної родини, якою ви опікуєтесь. І ще раз нагадаємо, що придбавши таку листівку, люди зможуть не лише порадувати себе і близьких, а ще й долучитися до доброї справи. Жанно, як взагалі у вас виникла ця ідея не просто допомагати знайомій вам родині, якою так вже склалося, що ви почали опікуватись, а власне продавати листівки? Що надихнуло на це? Ну, все-таки почалося саме з благочинності, тим, що я познайомилася з керівником благодійного фонду «Ми поруч» Миколою Данцевим, і я подарувала їм 11 картин, з яких вони використали одну на листівку на друк, а 5 на магнітики, і ми таким чином збирали кошти на операцію для дівчинки з пороком серця миколаївській. Ну, відтоді я так подумала, чому би ні, чому не робити добро, якщо в мене є якась можливість, то не все, що кажуть, для себе, треба щось робити і для інших. Якщо ми хочемо змінити наш світ, треба починати з себе. Тобто такий досвід доброчинності, він у вас уже був. Тобто ви побачили, як дійсно мистецтво може стати в нагоді для доброї справи. Так. Ну, насправді, такі благодійні і аукціони, і благодійні ярмарки вже стали для нас звичними.
ми знаємо про те, що багато творчих людей об'єднуються для того, щоб допомогти тим, хто потребує підтримки. На сьогодні, чи співпрацюєте ви з іншими митцями? Я маю на увазі не лише художників, а представників інших напрямків творчості. Так, ось зовсім нещодавно ми познайомилися з чудовою людиною, з Ольгою Сквірською, яка організовує уже третій в Миколаєві «Спаський трамвай». Це дуже цікавий захід, і літературний, і взагалі культурний, мистецький, тому що вона долучає якомога більше цікавих миколаївських творців, митців. І так, в цьому році, ось на цьому трамваї ми співпрацюємо. Буде, помимо літературних читань, відкриттів в літературному плані, ми теж проведемо таку акварельну сушку, яка також буде збирати кошти на інгалятор цій хворій дівчинці. Сушка – це слово ми іноді чуємо, ми знаємо фотосушка, сушка так. листівок, але що це таке? Зараз для тих наших глядачів, хто не в курсі, розкажіть, будь ласка, як це відбувається? Сушка – це взагалі дуже такий відносно новий напрям, можна сказати. Це коли просто пішло воно від сушки наче одягу, але просто коли на прищепочки чіпляємо ми листівочки, картиночки, фотографії, будь-що, і робимо таку як композицію з тих картинок, яку можна легко підійти, подивитися, якщо ти купуєш, зняти і придбати собі. Тобто, по суті, це виставка, але не в традиційному такому класичному форматі на стенді або на поличках, а на мотузці, по суті. Так, з прищепочкою, звичайно, так просто, але... Ну що ж, для арт-пікніку, я думаю, це якраз те, що і треба. Хочу нагадати вам, до речі, шановні глядачі, що арт-пікнік «Спаський трамвай», про який зараз розказала наша гостя, в якому вона візьме участь, відбудеться 14 лютого об 11 годині. Тому, якщо ви бажаєте здійснити подорож трамваєм, почути екскурсію про історію Миколаєва, а потім послухати твори миколаївських поетів, будь ласка, приєднуйтесь. Захід буде відбуватися безкоштовно для всіх, хто забажає взяти в ньому участь. І так само там ви можете побачити роботи Жанни Величко і придбати їх. Жанна, ми говоримо зараз про листівки. Чи тільки листівки будуть представлені на Спаському трамваї? Чи ви готуєте ще якісь роботи? До речі, ці роботи будуть на Спаському трамваї, чи на Спаський трамвай ви готуєте інші листівки? Ні. Саме ці роботи акварельні будуть на такій, можна сказати, виставці у Шпацері, а роботи, які будуть на Спаському трамваї, ми поки ще тримаємо в таємниці, не показуємо їх, але вони теж будуть, їх буде багато, акварельні, оригінальні, всі в одному екземплярі. Таку інтригу ви зараз тримаєте. Також на Спаський трамвай ми приготуємо серію акварельних трамваїв, які теж будуть продаватися. Це будуть такі теж з різним настроєм трамваї у форматі А4 формату. Розмір А4 формату. Якщо говорити про листівки, ну, розуміємо, що листівки можна дарувати до свята. Незабаром День закоханих, власне, 14 лютого. І от листівочка «Ти мій всесвіт», я зараз покажу її нашим глядачам трохи ближче. Зрозуміло, що дівчата зможуть подарувати своїм юнакам, своїм чоловікам таку листівку «Ти мій всесвіт». А як щодо інших листівок? Коли ви їх малюєте, про які нагоди для дарування ви думаєте? Знаєте, коли малюєш листівки, якось хочеться, щоб їх купували, дарували, робили приємне ними. Не лише на якесь свято, на якусь дату, на якийсь особливий день у житті кожного з нас. Хочеться, щоб просто людина подарувала листівку і підняла настрій, побажала чогось хорошого, сказала привіт цією листівкою. Тобто, листівка, я хочу, щоб листівка була не лише на якесь свято, щоб вона приносила радість у будні, у звичайні будні, і щоб вони були на різні випадки життя, з різним сенсом, з різним настроєм, щоб це щось було маленьке, таке світле і приємне, яке
Я малюю чи можу передати комусь іншому, а той інший подарує її, передасть теж іншій людині. І так щось світле добре, воно передається від однієї людини до іншої. Якщо говорити про попит на ваші листівки, які написи, можливо, користуються найбільшим попитом, або яка тематика на сьогодні найбільш актуальна в середовищі листівок? Ну, щодо моїх листівок, то це скоріше, як я кажу, буденні. Тобто не сумуй, вір в себе, це може бути там привіт, хорошого тобі дня, гарного настрою. Тобто такі не святкові, скажімо так. Тобто не прилучені до якогось свята, дати, а такі, що роблять особливим якийсь день, коли ти це даруєш, які підходять комусь. Але сьогодні ми бачимо не лише акварельні роботи, а бачимо вже і поліграфічну листівку. Чи плануєте ви продовжувати випуск поліграфічних листівок, чи зупинитесь поки на акварельній такій серії? Акварельні ніколи я не буду зупинятися, тобто це мені подобається їх створювати тим, що це я називаю живими листівками. Вони, коли їх малюєш, ти вкладаєш частинку себе в них, вони в одному екземплярі. Звичайно, я перемальовую, якщо хтось просить або комусь треба, але все одно кожна листівка, вона оригінальна, ти ніколи не повториш її так само ідентично, як попередню. Тому акварельні листівки, вони житимуть зі мною, я постійно їх буду малювати. А от поліграфічні також планую продовжити друкувати. Хочемо на весну зробити також дуже гарну, ніжну таку листівку. Вона вже готова, але поки що не пускаємо в друк. Листівка «Ти квітка», тобто весняна така ніжна, свіжа. Також до Дня матері буде оригінальна листівка з картинки, яку я ще ніде нікому не показувала. Також буде такий про материнський ангел. Угу. Ну, будемо чекати із великим нетерпінням на ці листівки. Ви робите листівки. Це означає, що люди їх купують і дарують. Що ви можете взагалі сказати, як молодь відгукується сьогодні на оцю культуру дарування листівки? Листівка – це ж, по суті, як художньо оформлений лист. Так, люди, особливо молодь підтримує таку культуру листування. Це можна просто купити листівку і там з цукерками, з квіточкою якоюсь подарувати. Можна просто залишити в зошиті, в кармані листівку. Тобто зробити таку приємний сюрприз. Несподіванку таку так. Приємну. Деякі люди купують конверти, вкладають листівку таку, наприклад, акварельну і відправляють. Також користуються попитом просто марку ззаді наклеїти, там написати кому, там декілька слів написати і відправити. Ну, але дивіться, все-таки акварельна листівка, вона ж дуже ніжна, і якщо, наприклад, потрапить на неї волога, якщо наклеювати на неї марку зі зворотнього боку, а ну, в мішку вона може і зім'ятися, і на неї може потрапити волога, і тоді вже і фарби трохи змінять свою колористику. Чи не доцільніше все ж таки в конверті таку красу надсилати поштою? Буває по-різному. Буває так, що це надсилають живучи в одному місці. Угу. Тобто це, знаєш, що воно через декілька днів вже буде у людини, якій ти надсилаєш. Тому, ну, але звичайно, що краще конверт купити, тобто ти збережеш оригінальний стан листівки. Угу. Тому що це пошта, це масив листів, тобто це таке, це треба про це думати. І ми з вами ще до ефіру, коли говорили, прозвучало в нашій розмові слово «посткросінг». Так. Чи берете ви участь у цьому русі, такому теж сучасному, актуальному? І як він взагалі, на ваш погляд, в Україні, чи розвивається? Ну, я хочу сказати, що розвивається посткросінг, тому що багато виходить друкованих листівок, багато отаких живих, як я називаю, листівок. І люди надсилають, це може бути різного віку.
Це можуть бути друзі, які поїхали в інше місто і хочуть передати звідти привіт. Не просто привезти сувенір, це якби одна культура. А інша, це коли вже знаєш, що людина там була, що тобі потім через якийсь час, там тиждень чи місяць навіть, приходить листівка, і ти забираєш її з поштової скриньки, і в тебе така якась... Теж сюрприз приємний, радість, такий собі привіт. Мене, наприклад, у посткросінг, скажімо так, привела моя подруга, яка і запропонувала, давай будемо листуватися, живучи в одному місці, давай будемо листуватися, а давай. І так, у нас є традиція, якщо ми їдемо кудись, навіть якщо разом їдемо, то ми надсилаємо один одній листівки. Ага, а взагалі посткросінг, якщо брати оригінальне це явище, це обмін поштою, обмін листами або листівками між різними людьми, подекуди навіть незнайомими. Тобто ти надсилаєш комусь листа і чекаєш на лист у відповідь, часто люди так знайомляться. Ось так, з незнайомими людьми не пробували листуватися або листівки свої принаймні надсилати? Минулого року, перед Новим роком, Нова пошта проводила проект «Таємний Санта». Там треба було зареєструватися, і тобі дають якусь, випадає адреса людини, яка теж приймає участь у цьому проєкті. І ти маєш їй зробити якусь приємність, тобто подарунок, там листівку, ну це вже на вибір. То так, надсилали, мені дістався хлопчик якийсь із Львова, це моє улюблене місто, я шалена була. Рада. І ми надсилали там і листівку, і солодощі, такий привіт. Він ще займався туризмом, туристичну карту йому подарувала. Тобто таке. Листівку малювали персонально для людини, чи обрали одну з тих, які були вже намальовані? Ні, малювала персонально, малювала для людини. Але... Можливо, якби дівчинка ще була якось, то хлопці не так до цього сприймають, як дівчата. Ну, ми помінялися подарунками, скажімо так, але не продовжували. Не продовжували Ні. поки що спілкування. Ну, що ж, я думаю, що посткросінг, він саме набирає зараз обертів, і у вас ще буде нагода надсилати свої листівки і, сподіваюсь, отримувати зворотню реакцію і отримувати листи та листівки у відповідь. Ми сьогодні бачимо, що ви, молода, талановита людина, знайшли спосіб все ж таки реалізувати свої здібності, реалізувати свій талант, свій потенціал у своїх роботах. Ви їх продаєте, наскільки я знаю, через соціальні мережі. Так. Взагалі, як ви оцінюєте для сучасних молодих митців? Достатньо можливостей для розвитку і реалізації себе? Чи поки що треба шукати, і це складно? Чесно кажучи, це складно, справді. Тому що це треба шукати якісь, можливо, конкурси, можливо, якісь нагоди. Тобто ти сам собі кладеш таку доріжку, ну, не до популярності, але до попиту на твої малюнки. Ти можеш бути шалено талановитим, але про тебе може ніхто й не знати. Тобто у нас немає якихось таких соціальних програм підтримки молодих. Або якщо вони є, то про них навіть самі митці і не знають. Не знають. У нас немає якихось... Скажімо так, реально ось таких художніх сушок, що ось організувати, щоб всі молоді художники мали можливість показати себе. Ну, це, звичайно, може бути просто навіть у нас на Радянській біля Каштанового скверу. Але це треба організувати, це треба цим займатися, щоб люди бачили, що у нас росте, наприклад, ось така творча молодь, що у нас є митці, які хочуть показати себе і хочуть розвиватися. Також, наприклад, я теж дізнавалася, у нас дуже складно зробити свою виставку. Тобто, або це комерційний проєкт, або шукаємо меценатів, спонсорів. Тобто, зараз немає у місті як таких молодіжних виставкових залів. Важко справді знайти, де себе показати. Але дивіться, на сьогодні, ну, принаймні, віртуальний простір дає нам можливість, так. Він стирає певні кордони і дає нам можливість
робити персональні такі віртуальні майданчики, це допомагає якось у визнанні? І ви знаєте, можливо, про випадки, коли отак от, демонструючи свої роботи в інтернеті, люди знаходили потім і можливості для реальних виставок? Ну, власне, і у вас же ваш творчий шлях так само почався через те, що в інтернеті почали викладати свої роботи? Так. Так, звичайно, ми живемо зараз в такий час, який без технологій нікуди. І тому вони підтримують нас і допомагають. В тому плані, що якщо ми не можемо так організувати в місті, там, чи де ми там хочемо, то ми можемо просто показати, що люди, ось я малюю, дивіться, можливо, комусь подобається, можливо, хтось захоче придбати. Так, можна себе показати, але все одно треба працювати в тому плані, що люди побачили тебе. Все одно. Ну, дивіться, завдяки ініціативі Ольги Сквірської сьогодні має життя Спаський трамвай, літературні так. читання. Можливо, з часом він розширить свої межі, або, можливо, з часом завдяки так само ініціативним молодим людям з'явиться подібний арт-проект саме для молодих художників, ілюстраторів. Було б насправді дуже добре. І ми з Ольгою так говоримо про те, що тепер, напевно, започаткуємо таку традицію, що кожен трамвай буде нести собі ще такий арт, і будемо працювати над тим, щоб цей арт був благодійним, тобто, щоб йшло якесь ще добро в потрібне русло. Дивіться, ще один напрямок співпраці – це може бути співпраця з фотографами. Фотосушки у нас в місті відбуваються. Так. Не виходили ви на зв'язок саме з фотографами Миколаєва? Ну, якщо чесно, то ні. У мене подруга займається фотографією, все, і теж на різних сайтах їх викладає, і світових. То якось не дуже. Ну, але насправді це може бути напрямком співпраці. Ті ж картини треба гарно сфотографувати для того, щоб принаймні так. в мережу викласти, правда? Так, цим вона в мене і займається. Ага, тобто зараз ми дізнаємося всі таємниці співпраці творчих людей міста. Так. Хочу сказати велике дякую Каті, яка справді займається, скажімо так, моїм фотопіаром. Ну, насправді ми знаємо, що без підтримки близьких важко, а коли така підтримка є, це так. дуже добре. Ну, тим паче, що ви займаєтесь дійсно такою доброю справою. Я дякую вам, Жанно, за те, що сьогодні ви завітали до нашої студії, показали свої роботи, познайомили глядачів зі своєю творчістю. І сподіваюся, що і 6 числа на виставку ваших робіт, і 14 лютого на Спаському трамваї ви отримаєте і нових знайомих, і нових шанувальників своєї творчості. І та мета, яку ви ставите перед собою, збір коштів, ви її обов'язково реалізуєте. Нагадую вам, шановні глядачі, сьогодні ми спілкувалися із пані Жанною Величко, художником, автором акварельних листівок, надзвичайно творчою і позитивною людиною. Дякую вам за те, що ви були з нами протягом цього ефіру. На все добре!